На основі доказової бази, зібраної Службою безпеки України, артилериста-навідника, який обстрілював позиції українських військових на Донецькому напрямку, засуджено до 15 років позбавлення волі. Бойовик проходив службу у складі 9-го окремого полку морської піхоти. З 2014 року він добровільно приєднався до окупаційного угрупування ДНР та воював на боці загарбників проти ЗСУ. Як встановило слідство, бойовиком виявився уродженець Російської Федерації, житель Тальнівського району Черкаської області, який брав участь у захопленні Донецька та штурмі інших українських населених пунктів. У лавах загарбників він, як артилерист-навідник, воював проти сил оборони на Донецькому напрямку. На підставі зібраних доказів Службою безпеки України суд визнав зловмисника винним за частиною 1 статті 258 прим. 3, тобто за участь у терористичній групі чи терористичній організації, та призначив йому покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі засуджений переховується від правосуддя на тимчасово окуповані території України.